Понад 1000 квадратних метрів щомісяця на Дніпропетровщині. В стінах одного з вишів МВС працює міні-майстерня з плетіння маскувальної амуніції. Про роботу волонтерів розкаже Артур Терещенко. Назар – майбутній поліцейський. Хлопець навчається на другому курсі Донецького державного університету внутрішніх справ, який після окупації міста дислокується в Кривому Розі. Сьогодні у вільний від занять час курсант вперше прийшов плести маскувальні сітки. Це може робити кожна людина, мені здається, тому що опанував я це буквально за 2 хвилини. Тут нічого складного немає, тільки один вузлик. Для мене це один вузлик, а для наших бійців це порятунок життя. Міні-майстерня з плетіння маскувальної амуніції в одному з корпусів вищого навчального закладу працює практично без вихідних. Сітки волонтери відправляють на всі напрямки російсько-українського фронту. Зокрема, до бригад наступу МВС «Лють», «Дніпро-1», «Кракена», 129-ї бригади ТРО. Найбільшим досягненням волонтерського осередку є створення сітки розмірами 10 на 16 метрів, якою вкрили засіб ППО на південному напрямку. Кожного місяця ми виходимо на вже певну цифру, це 30 маскувальних сіток осінньо-зимового періоду, саме приблизно це в квадратних метрів 1200-1300 квадратних метрів маскувальної сітки. Віднедавна волонтери почали використовувати синтетичну тканину спанбонд. Цей матеріал міцний та водночас легкий, ще й стійкий до впливу сонячних променів та опадів. Добре пропускає вологу і не накопичує електричні заряди. Ми зрозуміли, що ті матеріали, з яких ми виходили спочатку, цього не вистачає. Таким чином ми маємо постійно тепер закуповувати спанбонд для того, щоб сітки були легкими, великими і зручними для хлопців, адже вони мають переміщуватися із ними. Для створення різнокольорових сіток щомісяця цьому волонтерському осередку потрібні 4 рулони тканини. Вартість одного завдовжки 200 метрів складає 3600 гривень. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.